Вітаю вас, друзі! В ефірі знову Регіоналіті. З нами, як завжди, Роман, з нами Ігор, з нами Назар. Назар, привіт! Слава Ісусу Христу! І Сашко. Хрю. Сьогодні, як і завжди, ми будемо обговорювати новини, які трапились на цьому тижні в регіонах України. І почнемо ми з свіжатини, те, що от сьогодні прямо було. Радниця голови Національного космічного агентства опублікувала свою картину з вагітним Гітлером. Красота! А скажіть, коли треба зігувати почати? А я вже зігую, під столом. Знаєте, такий вид зіги, пахова зіга називається? Це карманна. Це домашня заготовка, я отручаюся. А я маю сказати хрю Гітлер, да? Ні-ні-ні, це від цього, від простати до сонця, ну-ну. Чиновниця виклала свою картину у Фейсбук і підписала наступним чином. Я зараз процитую ще один мій шедевр. Картина називається «Гітлер». Це критика патріархату. Настільки абсурдно виглядає цей кривожерливий монстр у жіночому тілі, що наводить до думки, жінка не змогла б довести світ до такого жахіття. Потрібно більше жіночого лідерства у світі. Юлія Тимошенко цю тезу спростувала на практиці. Тільки хотів сказати, є враження, що Юлія Володимирівна писала пост. Або Мендель. А що їм патріархат не вгодив? Я оце не можу зрозуміти. Який, московський? Там паломниця окупувала. Надають нам в коментарях посраці. Вона записувала відео в купальниках, в якому розповідала про створення своєї партії та початок боротьби з корупцією. Так, чекай, це її картина? Це прикольна... Так. Я створюю свою партію «Україна проти корупції», щоб розібратися нарешті з цими політичними проститутами. І зараз звинуватять в сексизмі. Клітіна, Олександра Клітіна. Ну Клітіна, да, що її Кліторіна всі називали. Ну, це буде перша жертва матріархату, я так розумію. Не я придумав, це було, так жартували з неї, бо вона... Чекаємо картину з вагітним Назаром. За що Назару таке покарання? А ви, до речі, знаєте ж цю легенду про те, що першому чоловіку, який народить дитину, пропонують мільйон доларів? Лож, піздєш і провокація, Назар. Во, це ж легенда. Можна поставити питання? А там до чого цей музей космонавтики, в який ми ходили в Житомирі, до цієї картини Клітіна? Ну, тобто, де вона, не знаєш, де спливе. І тут вона малює картину «Вагітний Гітлер». Від кого? Пороблено! Від Сталіна. Від Муссоліні? Від Сталіна. Муссоліні? Так. Це все італійський темперамент, це точно. Так до чого тут музей космонавтики житомирський там на ілюстрації? Тому що вона заступниця чого там вона була колишня? Космічне агентство! Вона зараз працює в новій сфері, я так розумію, з Міністерством інфраструктури не пішло, почала з матріархат влаштовувати десь... Ближче в до... космосі. Так, космос. Туди. Ближче до Альфа-Центаври. Вона, звісно, не Венера, але що-то венерическое в ній є, так? Да? У нас, напевно, тому і ракету, типу, не можуть запустити. Тому що там така от радниця... Ракета – це фалічний символ, взагалі-то. Це такий... Який? А, фалічний? Такий от фалос, розумієш? Який от в небо розумію. Летить і якби цноту неба пробиває, розумієш? Ілон Маск – це такий альфа-самець світовий, розумієш? От, і тому, якби, продовжуйте. Ви думаєте, просто так картина, так? Клітіна десь... вас вже пробила по IP. Це... Ми її проб'ємо в іншому місці, її проб'ємо, але питання... Ви знаєте, що до кінця цього року мають запустити український супутник Січ-2.1? І я сподіваюся, що разом з ним запустять Клітіну. І картину цю. В супутнику хтось має прибирати? Це сексизм. Опа! А і готувати! Правильно! От твоє місце на кухні в супутнику! Я зараз хочу звернутися до своєї дружини. Люба, все, що вони кажуть тут, оце от готувати в супутнику, прибирати, то це якби їх думка. Я, ну... Ти розумієш. А я нічого не казав, між іншим, нічого. А ти і не моя дружина. Як набіжать в коментарі воїнствуючі амазонки зараз. Надають нам по сракам. Ти розбив мені серце. Саня нічого не каже. От Саня мовчить, він... Ми його перебиваємо просто. А Саня чекає наступної новини. Тим паче, наступна новина дуже весела. Вона дуже сподобалась. Чекай, дай Сані сказати! Дай!
А. Саня, гаси. Шанов, дотримуйтесь регламенту. Сказали говорити по одному всі. Той каже вечір, той пізно, я дуже сонний. А коли що сказати, то просто слово нікому не можна вставити. Це можна витримати чи ні? Я хотів сказати, а кого їм на ту фотку Каденюка поставити? Істерику припиняй, давай, вже кажи нормально. Успокойся. Все, я сказав. Вибачте, був наляканий. Дихай маткою. Маточне дихання, воно це помагає. Захотіла людина покричати. Бджолиною. Сашко! Бджолиною маткою. Може, ти є соавтором тієї картини? Може, ти також за матріархат? Не чує баба. Мовчи вже. Не чує баба глуха. У Харкові відбудеться виставка собак пам'яті Геннадія Кернеса. А я... Сучий пьос. Вона буде називати... А так не чесно, це я хотів сказати. Я тебе на нолю вмножу. Будуть залучені експерти як з України, так і з-за кордоні. А я знаю, хто буде вступне слово говорити на цій виставці. Дубінський. Добкін! Йому ніхто корму не дасть. У нього скучне лице. Минулого року виставку не проводили через карантин. Ну, так, да, типу було б тупо проводити минулого року виставку на честь пам'яті Кернесу, коли він ще був живий. Так написали. Тема делікатна, тому що хочеться запитати, це буде виставка мертвих псів? Написано живих, написано, якщо будуть залучені експерти, то я так думаю, що навіть живих. Сексизм, жорстоке поводження з тваринами. Два з двох поки що. І неповага до мертвих. Три з трьох. З виступом запросили Елтона Джона, я не знаю там. Варі-гарі, да, ду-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 
От тепер є бінго. І геїв ми теж зачепили. У нас регіоналіті бінго, ми можемо грати, знаєш, типу, кожен говорить такий, щось неполіткоректне. Уморочок то чорненький виходить, розумієш? А це від клітіної прилетіло. До речі, організатори заявляють, що до участі у виставці запрошують власників собак усіх порід. Тобто це не буде якась виставка, куди не можна буде провести свою дворняву. Типу, Добкін переможе на цій виставці. Мером не стане, але виставку псів і манікенниця виграє. Добкін дійсно може перемогти на цій виставці, тому що це не просто гарна собака, це ще й дуже талановита собака, тому що вона дуже швидко може нюхом оприділити будь-які наркотики. Питання все-таки одне є ще. Одне останнє з цієї теми. Чи можна на цю виставку приводити отого оленя, який недавно народився і гавкає? Це дуже слушне запитання, я думаю, що... Ти можеш якось дізнатися? Прес-службу там якось позвонити цього виставки сучасних. Я напишу, у мене якраз тут є ICQ прес-служби харківських виставок собак. Новина сьогоднішня, або вчорашня, або позавчорашня. На військовому аеродромі у Василькові п'яний капітан ЗСУ за кермом власного автомобіля зіткнувся з винищувачем МіГ-29. Як то кажуть, все сталося в один міг. I believe I can fly. Believe I can збити міг. Дійсно, літак дуже серйозно постраждав. О, поняли? Євробляха збила міг. Ви поняли? Я знаю, що запікують, але так і хочу сказати. Це піздець, пацани. Ну це реально піздець. Як на режимний об'єкт п'яний виїхав на Євробляхі і поламав, тобто врізався в щойно, ну практично щойно відремонтований міг. Йому привидівся Гітлер беременний, від нього Давид зібрався. От, і в міг в'їхав. Військовий кермував машиною п'яним та виїхав на територію руліжної доріжки аеродрому, де і зіткнувся з винищувачем МіГ-29. Та тепер стільки треба грошей, щоб бляху ремонтувати. Бляху жалко. Скільки коштує? А міг же ж розтаможити, нормально би їздив. Цікаво, чи була розтаможена, дійсно. Цікаво, чи була розтаможена. А міг був розтаможений? Міг був? Міг на бляхах. На Сумщині прикордонники затримали чоловіка, який намагався незаконно перенести через кордон 20 спортивних голубів з Росії. Це москалі цей роблять, свій інтернет. Це передові технології. Мені вже ж треба свій цей російський інтернет, про який Путін говорив. Оце вони комплектуючи тягають через цей, через кордон.
Серверна. Це загін бомбардувальників. Ідеш так, тобі москальський голуб на голову насрав. Спортивний. Все. Москальський спортивний голуб. Москалі ж, у них всі спортсмени на допінгу, розумієш? Тобто голуби теж. Воно так і має. Не Данітові. Вони напаковані були, вони не порожні. А і літало, знаєш. Їм оце... Такий, коротше, голуб, знаєш, такий жим, такий 100 кілограм штангу жме, щоб такий потім раз виходить. І голуб такий, через кордон, через вас, не можна сміяти. Вони ж могли тупо перелетіти. На що їх було нести в ящиках? Хто полетить в Росію, скажи мені? Він їх ніс з Росії, він їх назад, їх ніс сюди. І вони на номерах були, коротше, на москальських номерах всі. На бляхах! У них там колечки, да, на москвобляхах. Ні, вони хотіли отримати політичний притулок в Україні. Це ж наші прикордонники впіймали, так? Так, так, так. В який вони спосіб дізналися, що це спортивні голуби? Ти знаєш такий, бере голуба, ти спортсмен, ти що? Та йоп, по біцуфі! Та. Просто по біцуфі! Я за сіті, я борець! Голуб такий, типу, ні, на нього просто голуб, знаєш, дерзко дивився так, типу, на цього, на прикордонника, такий, сиш, ти такий, о, що такий дерзкий, він такий, опачки, я борець, все, пацани, спокойно. Помацай біцуху такий, лапку піднімає, знаєш, та в тебе як горобця такий... під коліном, ти ще злотбєшник получиш, знаєш. Ти мене як що, горобцем назвав, іди сюди. Романе, відповідає на твоє питання. Під час огляду пернатих прикордонники звернули увагу на те, що птахи були обкільцьовані. На кільцях зазначені номери птахів, а також мітка бла-бла-бла, що свідчить про належність до Союзу російських спортсменів-голубоводів. Що б це не означало? Російські спортсмени-голубоводи. Голубі води. Де ви їх взяли? А голуби такі, та ми що, та ми взагалі підери. Він сказав, на що? Насправді, голуби спортсмени знайшли його. Давай. Сашко, говори. Тільки без істерик. Ну я ж так, я вже так висказався, що не стидно тепер. Ти в голубоводстві знаєш толк, так? Тобто ти теж такий чуть-чуть голубоводиш, так? Голубоводіл. Так, я голубоводіл. А що, ти хочеш до нас на гурток? Приходь, Назар, бери таксі, приїжджай. Будемо тебе тут теж водити. Відправимо сьогодні нахер з письмом в Житомир. Поїдеш Ігорю привіт передасиш. Ідемо далі. Моя улюблена новина, Еве. У Державному університеті телекомунікацій на честь 8 березня урочисто відкрили жіночий туалет. День открытия первого отремонтированного женского туалета настал. Вам понравится наша работа. Ведь мы очень старались для вас. В ней любовь к вам и наша забота. Вы уверен, оцените нас. Віршик віршиком. Я згадав одразу рекламу соціалістичної прогресивної партії Наталії Вітренко, коли дитина просилася в туалет, а їй така вихователька: кажи державною мовою. По-перше, чого він виступав російською, цей чувак? По-друге, в мене наступне питання: а куди вони до цього ходили в туалет? На вулицю? Чи носили в собі, прийшла, типа, на пари, сходила, і потім несе все додому бігом хутко, бо можна ще по дорозі згубити. До речі, слово «хутко» входить в мій словник улюблених слів. Ну, ти бачиш, бо там, ти розумієш, бо так бомбалюк відкрився, все, ожеледиться. Але це взагалі якісь на півміри. Оце відкрили жіночий туалет до 8 березня. Це херня. Треба було сказати, ми жіночий туалет відкрили, а чоловічий закрили. І підпис Олександра Клічина. Насправді ми переробили чоловічий на жіночий. Ні, дивись, ми переробили. І жіночий на жіночий. Чоловічий на жіночий. Тепер, дівчата, пісяйте стоячи. Ми пісуари не демонтували. Що ректор? В терміни ним затверджені все відбулося. Він дав можливість жінкам, які працюють на поверсі, самим вибрати плитку і зараз і самі її покласти. Оборудовання, приспособлені і аксесуари. Вот. В туалеті. А вот воно в Ігоря. А, Ігорьок собі забрав до хати.
Марсель Дюшан. Помічниця ректора Ольга Сомко прокоментувала оцей весь двіж, який відбувався. Вона заявила, що, я процитую, ну, немає в цьому нічого злочинного. Ми покращуємо санітарно-гігієнічні норми, і в цьому нічого поганого немає. Так от. Прекрасно, я вважаю. А якби не було 8 березня, туалет би вам херколи відкрили, баби. А ви де були? А ми були в туалеті, а тут і нормально. Знаєш, типу, засиділи, задивилися на плитку. Там така плитка. Милувалася плиткою. Що вони, типу, запарились, написали навіть цей віршик, який завершується приблизно такими словами: ви умом красотою нас пленили, ми ж для вас відкриваємо сей зал. Типу, вони ж його писали. Зал. Дивіться, я от прочитав цей віршик, який підготували працівники університету телекомунікації. Я написав свій, в принципі, на той же лад, який, можливо, вони візьмуть на наступний рік, коли будуть відкривати ще якісь туалети для жінок. Я зараз його вам прочитаю. Вам сподобається наша робота, адже ректор старався для вас. В ній любов і совкова скорбота. Ви, я певен, оціните нас. Нас чекає велике гуляння, тож скоріше заходьте в цей зал. Ні, це не просто вбиральня. Це вас ректор так в рота їбе. Кінцівку не буду вже читати. Підписатись на канал Регіон Оліті. Підписатись на канал. Все, кажу. Друзі, дякую, що подивились цей випуск. Підписуйтесь на канал Скрипін.ua в Ютубі. Підписуйтесь на канал Назара та й таке. Підписуйтесь на телеграм-канал Регіоналіті. Ссылка буде в описі до цього відео. Купляйте такі самі речі, як у Сашка. Масажуйте собі голову і любіть Україну. Пам'янем хвилиною мовчання. Так що, це все?